Втрати ж окупантів ростуть щодня. За минулу добу наші захисники знищили ще 200 рашистів. Загальна цифра складає тепер 20 800 осіб. Залишився російський ворог і без частини техніки. Зокрема, за минулу добу ЗСУ розтрущили 12 танків, за весь час більше 800. Не дораховуються окупанти ще і 22 броньованих машин. Загалом вони втратили вже більше 2000 таких. Знищили напередодні і 5 гелікоптерів та літаків. А протягом цієї війни росіяни втратили вже майже 220 повітряних суден. Вітаємо наших ЗСУшників та з такими успіхами. От, я впевнений, ця статистика все більшатиме і більшатиме.